Fendi Pur Homme. Fendi – туалетна вода, спрей. Деревний аромат для сучасних вишуканих чоловіків. Свіжий, різкий, теплий, насичений і харизматичний. Верхні ноти сицилійського мандарина, бергамоту і базиліку. Середні ноти рожевого перцю, кардамону, гарденії, техаського кедру. Базові ноти шкірних акордів, диптерикса духмяного і пачулі. Вийшов у 2012 році. Рекомендовано для використання восени і взимку. Шукайте на beautybarinette.com, ваша перша адреса краси.